Зараз ми знаходимося у Миронівському базовому будинку культури, і наш сюжет буде про те, як працювала культура впродовж 2023 року, ну і, звичайно, плани на 2024. З такими запитаннями ми звернулись до директора будинку культури Голубєва Володимира Олександровича. Володимире Олександровичу, нашу зустріч, наше інтерв'ю ми розпочнемо із підсумків минулорічних, з підсумків 2023 року. Як спрацювала культура у минулому році? Що можна сказати? Хочу сказати, що головною, мабуть, задачею було цього року – це збереження тої культури і тих традицій, і тих напрацювань, які в нас були, які є, ми їх зберегли. На сьогоднішній день працює в нас мережа закладів культури. Це Миронівський базовий будинок культури і 23 філії. По селах це і сільські будинки культури, і клуби. Ми на сьогоднішній день маємо 106,25 ставок на всіх цих людей. Працює близько 150 фізичних осіб. Зокрема, 4 представника в нас культури пішли до лав ЗСУ. І що хочеться розпочати, що в 23-му році в нас не зовсім такий гарний рік. Ми надіялися всі, що він буде роком перемоги. На жаль, це не сталося. Будемо чекати, що 24-й буде роком перемоги. І в нас мобілізувалися хлопці. Я хочу їх пофамільно сказати. Це самий перший в нас Олег Опольський, артист балету танцювальної групи ансамблю пісні танців «Чорнобривець». Тоді пішов у нас Олександр Пристіжненко, призвався. Це балетмейстер ансамблю пісні танців «Чорнобривець». На жаль, в червні місяці прийшла звістка, що Олександр пропав безвісти. Ми надіємося, що він десь живий, що він з ним все добре, але на сьогоднішній день ми не маємо про нього ніякої інформації. Да, і це, я вважаю, одним із самих трагічних моментів нашого 23-го року, тому що нема відомості про людину. Також в нас Віталій Баскаков пішов, це із Пустовіт, завідувач клубом. І вже в грудні місяці Віталій Євтіхій, це соліст ансамблю пісні і танцю, артист нашої. Так що хлопці захищають нас, нашу батьківщину, тож велика їм вдячність і подяка за те, що вони роблять. Ми, в свою чергу, і з нашими колективами на нашому культурному фронті не стояли осторонь і допомагали кожен, хто як може. Дівчата, наші бджілки-трудівниці по закладам культури плетуть сітки, варять вареники, пиріжки, передають, донатять кошти. Все намагаються робити, все, що можуть заради нашої перемоги. А нашими колективами було декілька благодійних заходів проведено. Це і концерти, і акції, і виставки, і зібрано кошти, і передано більше 150 тисяч. Здається, 153 тисячі, щось там якісь копійки. Передавали ми ці кошти різним фондам по потребам. Хто в кого є якийсь запит, вони до нас звертаються, і ми кажемо, що в нас є такі кошти, ми можемо комусь там передати тим чи іншим організаціям. Так що ми на нашому фронті, нам, звісно, що не зовсім весело, не дуже радісно, тому що ці всі події, які ми бачимо по телебаченню, по марафоні, і читаємо в різних телеграм-каналах, вони також впливають і на нас, на наш репертуар, на наш настрій. Але ми знаємо одне, що ми захищаємо саме культурний фронт і саме зберігаємо ті традиції, які віками створювали до нас. Ну, тому в нас немає іншого виходу, як ми в цьому році беремо собі таке гасло «Разом до перемоги». Разом до перемоги однозначно. І, знаєте, сьогодні ми маємо можливість і повинні це робити. Ну, і, звичайно, Володимире Олександровичу, я думаю, варто сказати і за матеріальну базу. Що нове з'явилося за 23-й рік? Так, 23-й рік
як і всі попередні роки, не став винятком. Ми прогресуємо, ми розвиваємося, ми робимо ремонти. Зокрема, ми зараз з вами знаходимося на такому зимовому пейзажі, ми його оновили. На початку 24-го року у нас відбулася прем'єра нашого театрального колективу. Це вистава, казка «Пригоди Аліси». І для цих пригод, зрозуміло, потрібно був новий антураж, тож ми придбали таку зимову, я не знаю, як його правильно називати, зимовий одяг сцени. Да. Також в нас були проведені ремонтні роботи. Зокрема, в цьому році ми укриття будинку культури зробили там поточний ремонт, положили там плитку, ну так, скажімо, щоб комфортно було перебувати нашим і працівникам, і дітям під час повітряних тривог, тому що, на жаль, вони нікуди не діваються. Що ще такого в нас в будинку культури? Ну, поточні ремонти були і санвузла в підвальному приміщенні. Зараз ще проходять ремонти. Із великих таких обсягів, які ми зробили, на жаль, була стихія, і в нас в Росавському будинку культури зірвало дах повністю. Тож ми змушені були його повністю перекривати. На це пішло більше 800 тисяч гривень із місцевого бюджету. Ну, а так як сьогоднішня ситуація передбачає те, що ніяких як-то бруківок і тому подобних речей, то всі кошти йдуть на фронт і для хлопців намагаються. Тож і в нас в бюджеті ми намагаємось так, щоб якісь нагальні питання ми їх вирішуємо, але сильно багато ми не можемо запланувати, на жаль, наперед. Хоча в минулому році в нас і акустичні системи були придбані. Ну, те, що ми потребуємо, те, що потрібно для роботи, ми його беремо і закуповуємо. А по селах щось робилось, крім Росави? У нас є деякі села, які ми також долучаємось. До того не стоїмо сторонь проблематики. Зокрема, у Потіцькому будинку культури ми зробили утеплення сцени. Потім там були проблеми із дахом, протікав, теж вирішили ці всі питання. По інших закладах культури також і закуповується обладнання. Ведемо перемовини, кому що не вистачає. Проблем, звичайно, дуже багато, тому що, наприклад, у Козинському будинку культури, він і з ремонтом, і гарний будинок культури, але там і опалення є, але там проблема із котлом. Ми змушені робити заміну котла. Ми знаємо, в нас є розрахунки, в нас є, і знаємо, як його робити. Єдине, що потрібно, це все, звичайно, коштів, і я надіюся, що в цьому році ми вирішимо цю проблему. І основна проблема в нас, хто до нас ходить у заклади культури, це каже те, що зимою дуже холодно. У нас, на жаль, із нашої громади опалюється із сільських будинків культури, це Козин, як я сказав, Владиславський будинок культури, Кип'ячка і Потоки. Оце такі заклади опалюються. Всі інші не опалюються, там, звісно, холодно. Ми намагаємося якось вирішити цю проблему, закуповуємо електричні нагрівачі, але ж розуміємо, що електрика теж зараз така в дефіциті в нашій державі. Тому, дійсно, проблеми є, ми знаємо про них, і ми відкрито говоримо про ці існуючі проблеми перед нашим керівництвом, і вони знають, і, як то кажуть, питання стоїть на контролі, і будемо намагатися його, як тільки дозволить нам ситуація і кошти, то ми будемо вирішувати цю проблематику. Але, незважаючи на ті всі обставини, які я щойно сказав, самою головною проблемою і великою бідою являється те, що в нас сьогодні майже 2 роки широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Це, зокрема, війна іде. Гинуть наші люди, гинуть наші хлопці і мирне населення. Як я вже казав, всі ми молимось і всі ми мріємо тільки одне про нашу перемогу, про те, щоб настав мир
І ми в мирний час піднімали нашу культуру, і ми будемо намагатися, я думаю, що так, як і в минулому році, і 24-му році, всі наші працівники і просто люди, які приходять, які за покликанням приходять, будемо робити все заради миру, заради перемоги.